Лише хвилюванням господарів можна пояснити провал на старті, коли Скотельник, Серапінас та Деніелс зробили рахунок 9-0 на користь Азовмаша. Здавалося, до Запоріжжя приїхали баскетбольні монстри, отож Кирило Большаков був вимушений взяти тайм-аут. Завдання було важким – нейтралізувати насамперед Деніелза, але господарі впоралися з ним на відмінно. Запоріжці заспокоїлися і з кожною хвилиною стали наздоганяти гостей. У підсумку такий гучний гандікап було відіграно. Першу чверть Ферез НТУ закінчило навіть з перемогою 22-20. Проте головне було попереду. Друга десятихвилинка проходила за вагомою переваги Азовмаша. Маріупольці більш потужно діяли у атаці. Інтернаціональне тріо в обличчя американця Деніелза, литовця Ярутіса та новачка нігерійця Угбої щедро годувало кільце господарів точними китками. На велику перерву запорізьці пішли, програючи супернику 5 пунктів. Саме так було і у матчі проти БК Києву. У третій чверті на майданчику було ще веселіше. Отож глядачам нудьгувати не довелося. Фера вкотре довело, що насамперед є командою однодумців. Креативно діяв Шапошніков, один з найкращих за показниками гравців матчу. Нарешті прокинувся Томас, який досить блідо виглядав на початку зустрічі. На гарному рівні грав Тікс, а ось Хантер провів свій найкращий поєдинок за запоріжців. Взагалі гру можна було б назвати фестивалем слемданків. Ось карколомний політ Кондрусєвича, ось важка артилерія Хантера, ось мистецтво Тікса. Дала третя чверть у виконанні Фера закінчилася з рахунком 68-66 на користь команди Большакова. Останній акт цього баскетбольного спектаклю був валідольним. Господарям вдається вирватися вперед на 6 пунктів, але незабаром Азовмаш відновлює статус-кво. Переломним у грі виявився момент за участю Агбої. І хто б міг подумати, що нігерійський літак так схибе? Після невдалого слему господарі наче відчули друге дихання та зробили контрольний постріл. У підсумку 90-83 – видовищна перемога Фера з НТУ. На прес-конференції Кирило Большаков розповів про силу Азовмаша, а Рімас Гірськіс вітав господарів з перемогою та скаржився на арбітрів. Азовмаш во многих компонентах нас сьогодні превосходив. В організації, в исполнительському мастерстві і в класі, наверное, все ж таки, от игроков общим. Ну, а мне показалось, что мы превзошли соперника в желании. Поздравляю хозяев с победой. Они играли до конца, старательно играли, хорошо играли. Мы играли тоже неплохо. Я пропагирую чистый баскетбол. Я не считаю, что мы играли так грубо, что заслужили столько много фолов. Олександр Шапошников, який набрав 18 очок, дякував глядачам за підтримку. Хочу поблагодарить всех болельщиков Запорожья, которые откликнулись на наши неоднократные призывы и пришли на баскетбол уже не первый раз. Во многом благодаря поддержке которых сегодня нам удалась, я думаю, историческая и очень важная победа. Наступні матчі запорізьці зіграють вдома проти сімферопольських грифонів. У суботу у рамках Суперліги. У понеділок відбудеться друга гра між цими суперниками, але вже у рамках Кубку Суперліги.